похизувалися танками, які не влучають у ціль. Росіяни хотіли показати публіці нові та модернізовані бронемашини. Все те діло помпезно транслювали у прямому ефірі, та дорогезні високоточні ракети з лазерним наведенням пройшли повз, геть не влучили у нерухомі мішені. Противотанковое управление ракеты, рефлекс, внимание! Фактически в корму попадает танку. Постижение немного выше уходит. И первая огневая дорожка. Вторая управляемая ракета. И вот она видна, хорошо сейчас управляется по лучу лазера. Пропагандист, що із натхненням коментував цю демонстрацію, таки повинен відвідати лікаря-офтальмолога. Адже попри те, що ракети не влучили у ціль, як бачите, він несамовито волав про влучання в мішені. Хоча на відео було добре видно, що ракети з лазерним наведенням влучають у землю попереду мішени або ж за ними. Зганьбилися перед глядачами екіпажі новітніх танків Т-90 та модернізованих росіянами Т-80. Є інформація, що перед показами ті російські танкісти ретельно тренувались.